Фес – традиційний кримсько-татарський головний убір. Він також мав різні функції, як соціальну, так і захисну. У кримсько-татарському костюмі на дизайн фесу впливала французька культура. І коли ми подивимося, наприклад, є прекрасна виставка «Мірас» у нас на території Києво-Печерської лаври, там можна побачити феси з такими бантиками. Так от ці бантики є нічим іншим, як впливом французької культури на моду кримсько-татарських фесів. Або, наприклад, на кримсько-татарських фесах можна побачити паперові квіти. Це було через зубожіння. Не було грошей, і майстрині тоді робили вироби з тих матеріалів, які були доступні. Часом в побуті старші жінки можуть одягати, але більшою мірою також зберігся в користуванні це фес, який носять як маленькі дівчатка, так і дорослі жінки.